Наступ на Харків. Наразі немає факторів, які вказують на підготовку Російської Федерації до наступу на Харків. Про це запевняє військовий журналіст Сергій Ауслендер. Він зазначив, що Російська Федерація має два варіанти наступу на Харків – через Куп'янський напрямок і з боку кордону. Обидва варіанти вдалими не назвеш. Куп'янсько-Лиманський напрямок дуже важкий з військової точки зору. На цій ділянці географія грає проти окупанта. І найскладніше – це перекидання сил через річку Оскіл, до якої ще йти та йти. Простішим варіантом для РФ було б наступ із Білгородської області, яка на початку повномасштабного вторгнення. Там і відстань коротша, і немає значних географічних перешкод. Однак цю загрозу військове командування України чудово розуміє і очевидно. Оборона там збудована на найвищому рівні. Легкої прогулянки у Збройних сил Російської Федерації точно не вийде. Військовий експерт запевнив, що для спроби окупувати Харків Росії будуть потрібні дуже великі сили. Без мобілізації в цьому випадку не обійтися. Формування такого великого ударного угрупування непоміченим точно не залишиться. Цитуємо. Для штурму харківської агломерації потрібно сформувати угрупування 1200 мінімум з технікою, а без мобілізації ще це неможливо. Усі, хто зараз добровільно чи не дуже потрапляють до армії, з коліс йдуть на поповнення втрат на фронті. Групування треба зосередити у Білгородській області, потім розгорнути в бойові порядки і лише потім розпочинати наступ. Щоб розвідка Збройних сил України цього не помітила, повірити в таке не можу, розповів Ауслендер. Він вважає, що Кремль блефує, розганяючи чутки про наступ на Харків. Швидше за все, військове командування Російської Федерації готує зовсім іншу операцію. Цитуємо. Думаю, і ця думка зараз багатьом не сподобається. Ідея у них інша. Вони намагаються Харків просто зруйнувати. В тому сенсі повністю зробити непридатним для життя. Він уточнив, що захистити місто від цієї долі може лише сильне ППО за участю авіації. Ну, власне, а куди ж може наступати Путін? Так от, видання «Телеграф» пише, що Путін готується до вторгнення до Балтії. Балтійські країни б'ють на сполох через наростання загрози російського вторгнення. Жорсткість РФ щодо України викликає в Литві, Латвії та Естонії найпохмуріші спогади про сталінську окупацію. Про це йдеться у статті «The Telegraph». Напад Росії на Балтію замаскований валом дезінформації. Сьогодні бачиться більш ніж ймовірним. Про це йдеться у спільній статті високопоставлених дипломатів Естонії, Латвії та Литви з нагоди 20-ї річниці вступу їхніх країн до НАТО. Цитуємо. Наші попередження про приховану та зростаючу загрозу зі Сходу були надто легко проігноровані в деяких союзних столицях, зазначили балтійські дипломати. Вони уточнили, що їхні країни через цю легковажність можуть заплатити високу ціну, яку сьогодні платять українці. Звернули увагу дипломати на те, як жорстоко поводиться Російська Федерація на окупованих територіях України. Росіяни масово застосовують депортації, тортури та страти цивільних. Викрадають дітей, намагаються знищити мову, культуру сусідньої країни. Застосовується така ж тактика, як і за часів диктатора Сталіна. Цитуємо, ми чудово розуміємо, що загартована в боях армія Росії може швидко перейти на Захід. Ми згодні з оцінками розвідки, що з цим викликом ми можемо зіткнутися вже через 3 роки або навіть менше. Нікуди відступати. У цих обставинах замішання означатиме поразку. Тому ми з союзниками маємо бути готові швидко, переконливо та ефективно реагувати на всі види загроз, повідомили представники Естонії, Латвії та Литви. Вони зазначили, що їхні країни вже зазнають гібридної агресії з боку Росії. Вони також повідомили, що їхні країни вже зазнають атак в інфопросторі. Дипломати закликали до термінового посилення НАТО. Росія має побачити, що Альянс непохитний і готовий боротися за кожен метр своєї території. Вони також виступили на підтримку України, наголосивши, що перемога Росії у нинішній війні буде катастрофою. Представники Балтії виступили за те, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного Альянсу якнайшвидше. Ну, крім того, знаєте, що країни Балтії межують з Росією і Білорусією, це для них підвищена загроза. Вони, як ніхто, усвідомлюють, що таке Росія і що таке бути сусідом Росії. Відповідно, я вам нагадаю, що країни Балтії віддають найбільший відсоток від ВВП свій на допомогу Україні. Маленькі країни, які допомагають як лише можуть.